Справа в тому, що найстрашніша корупція – це коли для неї створюються умови законами Верховної Ради. Найстрашніша корупція, яка легалізується законами, яка відбувається в правовому полі. А ще найстрашніше, коли лобіюють такі легалізацію корупції народні депутати, скажімо так, нової генерації. Я зараз хочу говорити про проєкт закону про внесення змін до законодавства про захист економічної конкуренції щодо визначення органами Антимонопольного комітету України розміру штрафів за порушення законодавства про захист економічної конкуренції. На жаль, сталася така ситуація, що цей законопроект не був проголосований минулого вівторка, тому що якраз намагалися пролобіювати корупційну норму в цьому законопроєкті, а саме те, що суди, Господарський суд України отримує право визначати розмір штрафів. Фактично мова йде про розміру, про зменшення розміру штрафів, яке було встановлено Антимонопольним комітетом. Цю норму в законі лобіювали фактично фракція «Самопоміч», а конкретно депутат Андрій Журжій, а також член БПП Світлана Заліщук. А тепер коротко, що означає ця норма для держави. Це означає, що через суд монополісти України будуть кардинально зменшувати собі штрафи. Чому? Тому що у нас корумпована судова система влади. І віддавати зараз такі повноваження, це однозначно йдеться про зменшення розмірів штрафів з мільйонів до якихось нещасних тисяч. І це буде цілком законний штраф кілька тисяч. І що цікаво, що Антимонопольний комітет навіть не зможе його оскаржити. А тепер чому відбувається таке лобіювання? Тому що, наприклад, Андрій Журжій, член фракції «Самопомочі», 2005 року до свого депутатства працював в компанії, яка називається «Фозі Груп». Він керував юридичним відділом. Зараз щодо цієї компанії Антимонопольним комітетом винесений чималенький штраф за порушення конкурентних норм. Зокрема, розслідування щодо групи торгівельних мереж встановило, що торгівельні мережі домовлялися між собою і завищували ціни на окремі товари на 45%. І відповідно Антимонопольний комітет встановив штраф стосовно Фозі Груп 78 мільйонів. І тепер через Верховну Раду намагаються протягнути такий закон, щоб меткі юристи, корумповані судді, в суді просто зменшили розмір цього штрафу до кількох тисяч, і все буде нормально. Чому цей закон підтримує цю норму в законі, абсолютно корупційну норму? Зауважу також, що вона означає для держави. Однозначно, це зменшення об'єму штрафів, але це не тільки це. Це те, що Антимонопольний комітет не буде мати жодного інструменту боротьби з монополістами. Адже навіщо монополістам взагалі зважати на рішення Антимонопольного комітету, якщо можна через суд просто зменшити розмір штрафу до символічного? Чому це рішення лобіює Світлана Заліщук? Тому що за нею, скажімо так, стоїть така собі юридична фірма «Арцінгер». Фактично це її ідея ввести таку норму в законодавство. Ідея дуже проста і просто пояснюється. Арцінгер намагається отримати таким чином клієнтів, тому що штрафи Антимонопольного комітету вираховуються сотнями мільйонів в рік. І просто прекрасна сфера для отримання клієнтів, особливо якщо фірма Арцінгер розрекламована як фірма, яка надає послуги в антимонопольній сфері. Відповідно, ситуація дуже проста, але дуже трагічна і дуже страшна. Депутати напряму лобіюють інтереси комерційних фірм. На жаль, у нас немає закону про лобізм, і вони прямо не заявляють, що вони лобіюють інтереси комерційних фірм. І відповідно, в нашій державі, якщо немає закону про лобізм, це називається одним словом – корупція. Дякую за увагу.